На 9-му каналі «Час новин культури» випуск сьогодні тематичний – індійсько-ведичний. Готуйтеся танцювати, співати, славити Крішну або просто мати задоволення від культурних традицій, не схожих на українські. З вами Яна Фокс. Усім привіт! Партнер програми – імідж-студія Анжеліки Солонської. Проспект Яворницького, 54Д. Торгівельний центр «Лайбрері». 18 травня у Дніпро вселився дух Джаганнатх – одна із форм бога Крішни. Одне з головних свят індуїзму називається Радха-Ятра – свято колісниць. Найчастіше його проводять влітку, але в країнах, де не панує ця релігія, можна і навесні. Головне, щоб погода сприяла. Фестивалі Радха-Ятра проходять у багатьох країнах світу, в тому числі в Україні. У Дніпрі вже звикли до яскравої ходи і сприймають її подібно до карнавалу. А яких сенсів справді треба шукати у святі колісниць, розкажемо далі. Радха-Ятра в дійсності Радха-Ятра святкується вже більше 5000 років. Першу Радха-Ятру за межами Індії відзначили у Сан-Франциско у 1967-му. І протягом наступних 50 років святкування розійшлося по всьому світу. Африка, Австралія, вся Америка. Я живу у Флориді, і тільки в нашому штаті проводять аж 22 Радха-Ятри. Радха-Ятра або свято колісниць – одне з наймасштабніших і найяскравіших свят у всьому світі, родом з Індії. Раз на рік із храмів Джаганнатхі вивозять божества, аби люди, які не мають можливості заходити в храм, їх побачили. Урочисту ходу традиційно супроводжують співи, танці та буйство фарб. Цей праздник, ця колісниця призначена для того, щоб вспомнити, в чому смисл людського призначення і як обрести ту любов, яку ми давним-давно потеряли. І ця колісниця, вона символізує храм і повернення Бога в своє серце. Цю колісницю будуть тягнути за канати вручну. Коли людина прикасається канату і тягне колісницю, то в ньому пробуждаються кращі качества. У середині колісниці сидять ті самі божества, представлені у вигляді симпатичних фігурок. Всього существует один Бог. Как солнце одно для всех, так и Бог один для всех. Просто люди в него верят и понимают его по-разному. В данном случае Бог представлен в образе трех божеств – Джаганнатхи, Баладевы и Супадры. Джаганнатха непосредственно переводится как «повелитель Вселенной». И если на них посмотрите, то вы увидите широкие улыбки и протянутые руки. Это означает, что Верховный Господь, тот, который один для всех, он ждет каждого из нас. Ждет возвращения в наш вечный дом, духовный мир. И он с радостью, с улыбкой всегда готов нас принять. И есть минимальный стандарт поклонения такому божеству – это хотя бы один раз в день улыбнуться Богу, так же, как Он улыбается нам. Говорится, что Господь – Он всемогущий, и поэтому Он может воплощаться в любой форме. По своей беспричинной милости Он воплощается в материальный мир для того, чтобы мы могли Его созерцать, поскольку Его изначальная форма, она духовная, трансцендентная, ее невозможно увидеть материальными чувствами. На цьому святі все має свій символізм. І сама колісниця та її наповнення – не виключення. Колісниця зроблена в определеній формі. Це не звичайна форма, це форма мандали, яка приносить благо і розпространює такий позитивний і емоціональний енергетичний посил в світ. Є благоприятні символи. В цьому світі все несе определений заряд і определену енергію. И эта колесница сделана очень четко, по определенным размерам. И можно увидеть, что в Джаганнатхапуре, где изначально проводится этот праздник, в нем форма колесниц точно такая же. Правда, там они в раз 10 больше, эти колесницы, и дороги, по которым их катят, они тоже больше.
У Дніпрі Радха-ятра також добре відома. Проводиться вже більше 25 років. Проте все одно для багатьох дніпрян свято залишається екзотичним і незрозумілим. Тому його трохи адаптують. Це свято – це як подарунок від ведичної спільноти. Якось людям, щоб вони познайомились з культурним аспектом цього, подивились якісь більш поверхні, якісь аспекти научні, там ведична медицина, ведична астрологія. І духовний аспект також, якому це цікаво. Тобто це як презентація. Чатурат Мадас, духовний вчитель і почесний гість фестивалю, каже, що візити до Дніпра – як повернення до другої домівки. Адже коріння його дружини – з України. The real meaning of Radha-yatra is to invite the Lord. Справжнє значення Радха-ятри – запросити Бога в своє серце і забрати його з собою додому. І культурні аспекти різних країн, звісно, впливають і на саме свято, бо країни ж різні. Це мій 10-й візит до України. Особливості Радха-ятри та фестивалю тут досить відрізняються, і мені вони дуже подобаються. Festivals is much different and I like it very much. Hare Krishna. Окрім основної урочистої ходи, цього року облаштували невелике фестивальне містечко зі сценою та наметами, де проводилися різні майстер-класи. Ляльковий театр, ярмарок східних прикрас і літератури. Мистецтво з розпису тіла Хною Мехенді українським дівчатам вже знайоме. Кожний візерунок і орнамент також має свій символізм. Многие знают индийский огурец. Если взять его дословный перевод, то он идет как на увеличение, на прибавление. И под него можно загадывать как бы разные смыслы. Если это делается на свадьбу, то это на увеличение, прибавление, продолжение рода, прибавление достатка. То есть каждый думает и загадывает то, что он хочет. Для гостей проводили майстер-класи з йоги, бойового мистецтва і виступали індійські танцівники. Окрема тема – вегетаріанська кухня. Тут знайомили людей з її особливостями та розвіювали міфи. А також розказували рецепт приготування одного з самих популярних продуктів кухні – смаженого паніру або адигейського сиру. З додатком деяких спецій він приобретає вкус ковбаси або якогось виду навіть риби. Його можна деякі люди плутати, якщо, наприклад, додати листики норі, які використовують в японській кухні. А сочетание некоторых соусов, люди не вегетарианцы очень удивлены сытостью и вкусом. Мы отличаемся от мясной кухни только одним. У нас нету рыбы, яиц и мяса. Все. А так все то же самое. Если мы внесем сюда жареный сыр, либо в сыром виде сыр, либо твердые сыры, либо мягкие сыры, но умело их приготовить, многие люди даже не замечают разницы. Протягом всього свята гостей пригощали напоями та солодощами. 2000 цукерок роздавали прямо в руки всім учасникам і перехожим. Це такі трансцендентні рафаелки, які мають прикрашити настрій будь-кому. Бо духовні якісь речі, культурні, це може там людині всього 3 рочки. Але вона це з'їсть і потішиться. Там кокосова старушка з Джаганатхапурі, там звідки прийшло, це індійське містечко таке. Там ростуть кокоси великі. Кокосова старушка, згущенка, може масло. Головне, що все натуральне. Зроблено нами з великою любов'ю для наших гостей. На закінчення на гостей чекав концерт. На жаль, запланований виступ Shanti People за технічними причинами не відбувся. Проте на сцену вийшли музиканти з Херсону – Каруна Аватара. Вони показали, як можна співати всім знайому мантру в драйвовому рок-стилі.
А на сьогодні все. Прощаюся з вами до п'ятниці. Можу натякнути, в наступному випуску будемо фестивалити, готуватися до великого столичного атлас-вікенду. Розім'ятися допоможуть латекс-фауна і вагоновожати. Але це буде у п'ятницю. Миру всім нам, смакуйте життя і побачимось.